Утвердити тяглість і заперечити міфи. Нагадати про те, що Україна не юна держава. 28 липня, у день хрещення Київської Русі, вперше відзначатиметься державне свято – День української державності. У свою чергу, Верховна Рада України 31 травня 2022 року ухвалила закон, який встановлює День державності України 28 липня святковим днем. Тоді ж глава держави підписав відповідний указ про затвердження Дня державності. За його словами, точкою відліку української державності вважається рік заснування Києва, столиці Київської Русі і сучасної України. Тому нове свято відзначатиметься у День розквіту української державності, у День хрещення Київської Русі, сказав президент. Нам не потрібні салюти і помпа, аби показати, яке значення становить власна державність для українського народу. Сьогодні ми захищаємо її зі зброєю в руках 155 днів поспіль. Можна сказати, що для нас День державності – це кожен день. Кожен день ми б'ємося, аби кожен на планеті нарешті зрозумів, ми не колонія, не анклав, не протекторат, не губернія. Еялет чи коронний край, не частина чужих імперій, не землі у складі, не союзна республіка, не автономія, не провінція, а вільна, самостійна, суверенна, неподільна і незалежна держава. Вона бере свій початок щонайменше 1500 років тому. Саме тому ми будемо битися за свою державність до останнього. Останнього подиху, останнього патрона, останнього солдата, тільки не нашого, а ворожого. Ми будемо жити, щоб боротись, і боротись, щоб жити. Ми не здамося, допоки не проженемо зі свого дому останнього окупанта. Ми не зупинимось, допоки не звільнимо останній метр нашої української землі. Ми не заспокоїмось, допоки не визволимо останнє наше село, нашу останню хату, останню криницю, нашу останню вишню, нашу останню вербу. З Днем хрещення України Русі! З Днем державності України! Слава Україні! Про нове свято та його місце у житті сучасного українця розповіли і мукачівці. Я думаю, що цей історичний момент Доброго дня, коли наступив цей час, коли ми себе оприділили як державність, як Україна, тому що дуже багато років, тисячоліття пройшло із того часу, коли Володимир освятив нашу Україну. Він сказав, що це Україна, що це ми народ, який називається українці, і вони мають бути і незалежними, мають мати одне віросповідання, мати свою територію. А всі інші, які зазіхають, поклали собі в Москві пам'ятник Володимиру, це злодії, це аферисти. Так що люди мають конкретно знати, що у нас одна неподільна Україна, і я вас всіх вітаю з цим святом нашої державності. Рахую, що свята особливо державні, які піднімають патріотичний дух, беззаперечно об'єднують країну, роблять людей згуртованішими. Саме найголовніше свято для нас, думаю, буде вже День перемоги, коли наша країна переможе цих клятих окупантів. На мою думку, дуже вчасно створили День державності, оскільки під час війни важливо єднатися і якось розгрузитися під час свят. Тож це саме час, щоб ми зібралися всі разом і відсвяткували те, що ми українці, ми сильні і провели добрий час. Берегти єдність нині, працювати разом на перемогу – це найважливіше національне завдання, яке всі ми обов'язково виконаємо. А отже, зможемо зробити те, що не вдавалося зробити раніше нашим предкам. Це стосується і захисту України у цій війні за незалежність, руху в об'єднану Європу, можливості та прагнення стати однією з найбільш сучасних держав світу. З Днем Державності, Україно!